Вибори 2019, виборчий марафон триває на п'ятому каналі і зустрічаємо нового гостя, якого я, до речі, дуже рада вітати в студії. Сергій Фома Фоменко, лідер гурту «Мандери». І, от Сергію, уточни, будь ласка, довірена особа, оскільки був обмін ченч за 3 дні до виборів, да, чи був ні? Був ченч, тому що з'ясувалося, що там треба дуже багато часу сидіти на власній дільниці, і там скорше треба було юристи. Оскільки я не юрист, а, скажімо так, артист, не артист, я, в принципі, юридичні питання, моїми навіть питаннями юридичними займається мій юрист. Тому такі речі дуже важливі, як підрахунок голосів, контроль з юридичної точки зору, ліпше передати професійним юристам. Тобто це була не зрада, тому що одразу роздули зраду, що, мовляв, от поміняли за 3 дні до виборів, відомі обличчя скинули, завели юристів. Це було просто технічна, насправді, технічний ченч, щоб захистити результати виборів. Звичайно, справа в тому, що я і залишаюсь абсолютно людина, яка підтримує Петра Порошенка, абсолютно точно. І в нашому випадку функція «довірена особа» – це означає, що ми підтримуємо Петра Порошенка і продовжуємо підтримувати його зараз. Особливо тепер, коли відбувся перший тур, і саме головне, мене дуже вразило те, що нарешті, вперше за всю історію України, попри надзвичайно важку зовнішньополітичну і внутрішньополітичну ситуацію, Петро Порошенко перший президент, який провів вибори максимально демократично, без будь-яких порушень, без будь-яких нервів, тобто це збережена демократична європейська процедура, і це величезне досягнення. І також та кількість конкурентів, які використовували заборонені прийоми. Петро Порошенко – великий молодець, він абсолютно витримав все це мракобесіє і, тобто, великий політичний лідер. Дуже круто. Сергію, але вочевидь, що результати, поки що попередні результати, результати національного екзитполу вас навряд чи надто порадували. Я маю на увазі перше місце і достатньо великий відрив. Та? Одна справа, коли соціологи малювали рейтинги перед виборами і теоретично політологи казали, що виборці того самого Зеленського не всі дійдуть. А інша справа, коли ви маєте реальний результат. Великий відрив. Тобто робота зараз на цих 3 тижні вам потрібно наростити більше ніж 10%. Так, нормальна задача. Питання в іншому, в тому, що станом на зараз ми бачимо, що так званий «русський мір» в ліце Зеленського і також ті проценти, які набрали ще представники старої гвардії «русского міра», це там хто Бойко, цей, да, Вілкул і так далі, да, якась там ця частина. Тобто ми маємо справу зараз з тим, що перше, що я хотів сказати, я хочу всіх нас привітати. Ми ще в Україні живемо. Сонце світить, і ми ще в Україні. Друге, що сьогодні нам треба зрозуміти всім разом, що другий тур виборів – це буде вибори між Україною, яку представляє Порошенко, і розмитим, абсолютно химерним «русським міром», який буде кучкуватися навколо Зеленського, Бойка, Вілкула і всіх тих людей, команди Януковича, які, власне, привели Україну до війни, до цієї розрухи. І сьогодні, як на мене, Зеленський – це Янукович номер 2, тільки більш гламурний. Але меседжі всі ті ж самі. Але він не пропонує, насправді, рухатись в бік Росії. Він так само про євроінтеграцію говорить, він так само говорить про дружбу з Європою. Тобто в нього трішки інші меседжі, ніж я не бачу інших меседжів. У Янукович теж казав, що він іде в Європу. Але коли підійшло питання до підписання, власне, що почався Майдан, що Янукович теж говорив, та, Європа, звичайно. Говорити вони можуть дуже багато і вправно, вони майстри розмовного жанру. Зеленський навіть особливо талантливий майстер розмовного жанру. Але коли є сценарій, я бачив вчора цю прес-конференцію, мене вразило, що
цей кандидат в президенти України абсолютно не володіє собою, має таку дуже дивну поведінку, і він не може говорити, українською мовою. Він взагалі говорить якимись міждаміттями. Я не знаю, як, ну, тобто, окей, це таке. Інше питання в тому, що я дивився в інтернеті деякі шматки так званого серіалу «Слуга народу», де модель України представлена саме з такої ватної сепаратистської точки зору. Це про розподіл і про ці королівства? І про королівство, і про розподіл, і про... Зараз шахтери Донбаса приїдуть і допоможуть цим галичанам. І тут приїжджають такі комуністичні, така ідеологія комунізму. Зеленський – це неосовєтський такий молодий такий приклад, як сучасна молодь може перетворитися в неосовка і такого дивного такого якогось ватного такого стану речей. І перше ж заяви про захист російської мови. Це ті сигнали, про які треба в першу чергу дивитися. Саме головне, що мене також вразило, що той самий Азаров сказав: «Да-да, голосуйте за Вілкула Бойка ілі за Зеленського». Тобто це сигнали, які молодь має зрозуміти, що сьогодні ми або ми будемо Україною, яка справді йде в Європу, вільну, до речі, абсолютно вільну таку модель існування там держав, або ми все ж таки повернемося завдяки голосам от тих, хто збирається голосувати, так би мовити, за більш оновлену версію такого Совєтського Союзу, який пропонує Зеленський. Да, це красиво виглядає, є екрани, але суть не помінялася. Руський язик, дружба з Росією, порядочність. Коли що це значить ця порядочність? Там. Коли з самого початку цей чоловік поводиться непорядочно, коли він одразу починає ображати, по всіх своїх номерах він ображає українців, він зневажає українців, він зневажає українську мову, нею не володіє, ставиться з презирством до цього всього. Тобто це видно неозброєним оком для тих, хто розуміє, як люди по-справжньому це відчувають. Що він говорить, але як він це говорить, це дуже важливо. Сергію, а власне, вочевидь, ті, хто за українську мову, як єдину державну, ті, хто за розуміється на економіці, розуміється на стратегії і розуміється на зовнішньому управлінні, вочевидь, чи зовнішній ситуації, вочевидь, що це не виборець Зеленського, хоча, напевне, і різні є. От те, що ви сказали про мову, та в нього є свій виборець. Ми не можемо цього насправді заперечувати. Да? До речі, про Ніколая Азарова. Актер Володимир Зеленський создає впечатлення умного чоловіка, який легко учиться новому. За 29 березня пост Ніколая Азарова. Мені трудно судити о реалізації якоїсь положення тої избирательної програми, яку Зеленський зложив. Но, тим не менше, он управлінні, спише Ніколай Азаров. До чого, до речі, от ця хвальба? Насправді, це в мінус чи в плюс його виборцям? Ні, Зеленського? Це, ви зрозумієте, ми маємо всі зрозуміти, що Зеленський – це реванш руского міра. Це можливість реванша руского міра, можливість повернення цієї всієї онкології, яку ми ці 5 років з таким боєм відрізали. Очевидно, що Зеленський – це, скажімо, такий феноменальний механізм гібридної війни. Тому що вся ця кампанія, вся ця історія була, наприклад, хто є головою штабу Зеленського, хто його політтехнолог є? Молода людина на прізвище Разумков, яка підкреслено розмовляє російською мовою, яка була головою осередка партії «Молоді регіони» під час самих тяжких часів, під час Майдану, під час оцих тяжких часів. Ми бачимо велику підтримку Зеленського саме регіоналами різного рівня і рускомірцями різного штибу. І сам Зеленський, являючись, скажімо, такою гламурною моделлю
а такого голубя міра, который хоче, щоб все було хорошо. Но ми пам'ятаємо, що за цим фасадом стоїть реальний русський мір, який в Криму, ми бачимо, арештовує людей, який кидає людей на підвал. І саме головне, що оці 15 тисяч могил, які по всіх цвинтарях України стоять зараз, чи не буде тим, хто збирається і далі голосувати за цього авантюриста, я не побоюся цього слова абсолютно, бо це є авантюра. Така вже, а чому би і ні? Чи не буде їм тяжко потім зрозуміти, що оці люди загинули за Україну, а ви своїми голосами повернули сюди в Україну оцей затхлий і мертвий русський мір, який просто одягнений в красиві серіали, в костюми, але який говорить по-русски і ставиться з презирством до України, до українського, який зневажає Україну. Зеленський саме такий. Сергію, але з іншого боку, якщо подивитися на ті регіони, які голосували і вочевидь будуть голосувати в другому турі за Зеленського, це передусім південь і схід. Чи не означає це, і це можна закидати чинній владі, що вона не допрацювала, що її представники не допрацювали на цих місцях, що ці люди теоретично йдуть за Зеленським, як за людиною, яка пропонує помиритися з Росією, да, пропонує там другий державний чи, або статус російській мові і так далі, і тому подібне. Помиритися з Росією. Я зрозумів. Помиритися з Росією... Ну, умовно, я сказала, тому що він про перемовини з Росією говорить, я так от трактувала помиритися, та? Ну, от... Так, я зрозумів. Слухайте, по-перше, треба зрозуміти, що так, за ці 5 років були провали, знаєте, в чому? Під час війни, під час таких тяжких подій дуже потрібна інформаційна і ідеологічна робота. Тобто, інформаційна та ідеологічна робота, тому що дуже багато людей в Україні станом на зараз, і південь, схід, та й північ, та й Київ, і центральні, скажімо, області, люди так і не відчули, що у нас є війна, так і не зрозуміло, що ця війна була розпочата Росією проти України через те, що ми вирішили рухатися в бік вільних і справді незалежних країн. І зараз, коли ці люди не відчули на собі ніякого жаху цієї війни, а з іншого боку, весь час телевізор у вигляді того ж 95-го кварталу, який монопольно домінував і домінує на всіх русських ресурсах, всіх олігархічних ресурсах. Практично це монопольний розкручений персонаж, якого знають всі, і який весь час знущається або з української мови галичан, або з Томаса, називаючи його термосом, хі-хі-хі, або голодомори, гололід, або ебонітові палочки по протестуючим майдановцям, і так далі, і так далі, і так далі. Це погляд обивателя, ватника і людини, яка маленької людини, яка обивателя, яка не розуміє, що відбувається. І так само от на обличчі цього Зеленського це те саме. Це обличчя обивателя. Як з цим працювати? Звичайно, потрібна ідеологічна робота, ідеологічна і інформаційна серйозна робота. Плюс, звичайно, потрібна культурна стратегія для держави. Тому що під час військових дій президент і головнокомандувач, і також військові генерали мають хоча б раз на 2 місяці розповідати, що відбувається. Люди мають бачити, що саме відбувається. Показувати документальні відео, показувати оці трупи, які лежать на землі. Це трупи наших хлопців і дівчат. Замість того, людям показують 95-й квартал, який стібеться над українською мовою. Тут спочатку вони стібались над Ющенком, потім стібалися над Порошенком. В результаті ми маємо покоління, яке просто взагалі не розуміє нічого і каже, ну ми же хотімо пойти півка попіти, ну блін, нам поржать надо, ну блін, надоєла ця ваша політика, що? А при тому вони не розуміють, що саме вони
отримують першими весь удар цього руського міра, і саме вони будуть тими першими, кого будуть кидати на підвали, в кого не буде ніякого шансу їздити в Європу, тому що в випадку реванш і повернення цієї онкології, цього руського міра, ми будемо мати те, що зараз мають кримські татари в Криму, і русські не будуть розбиратися, хто ти, які твої політичні убіждення, вони будуть просто створювати репресії, знищувати, як вони це все робили і як вони це роблять зараз з тими людьми, які не підтримують і не розуміють, як можна бути не собою, а от якими-то умовними русскими. Тобто це дуже тяжка, от тут якраз серйозна історія, це дуже тяжка ситуація, коли молоде покоління просто не розуміє, в яке пекло воно збирається своїми голосами привести себе і свою державу. От, Сергій, оце біда все. В тому, що насправді ваші аргументи, вочевидь, ця молодь не почує. Тому чому що не почує? От, залежить, як ми їх подамо. От тільки що хотів сказати. Дивіться, насправді у вас 3 тижні, дуже мало часу, і стратегія, це умовно як боксер, тримає там поєдинок з балериною. Та? Тому що насправді ви зараз будете фактично змагатися не з політиком, не з системним політиком, а навіть не з політиком, а з людиною асистемною, да, поза системою. Тому, відповідно, з нею і працювати, і мобілізовувати свій електорат. Справа в тому, що я теж знаходжусь поза системою. Я не є політик взагалі. Я взагалі взяв участь в цих виборах на підтримку Порошенка лише по одній простій причині, тому що я дуже багато подорожую по світу, я дуже давно живу в Україні, і я просто розумію, наскільки якісно зараз змінився шанс на життя, і тому я підтримую. У мене теж є свої несистемні бачення, як це боротися злом. Станом на зараз Зеленський – це справді велике зло. А ви зло це називаєте? Це зло. Очевидно. Він, можливо, і сам навіть цього не розуміє, або навіть трошки розуміє, судячи по його переляканим очам і тому, як він намагався поламати мікрофон, отак от, як Янукович ручку. Тобто він сам не очікував, можливо, такого повороту подій, бо, як на мене, він, можливо, подавався як такий додатковий кандидат, такий технічний, щоб виграла Тимошенко. І тут зненацька з'ясувалося, що ця хвороба руського міра, вона дуже присутня в багатьох людях через телевізор. Але несистемні дії, в мене є деякі ідеї, як з цим працювати. І, звичайно, треба дуже швидко зараз брати, зустрічатися, робити якісь рішення, тому що у нас є ще 3 тижні, друзі. І якщо ми вибираємо Росію у вигляді Зеленського, Бойка, Вілкула і так далі, то України вже більше не буде. І не буде ні цієї радості, ні цього фестивалю демократії. Буде реальний мрачний русський мір. І якщо і буде те, що вже було, воля або смерть. І воля це означатиме, що люди просто мають звідси їхати, тому що русський мір, він не буде панькатися з вами і не буде гратися з вами в ігри. Ви будете його рабами, системними вінтиками цього русского мрачного міра. Зеленському нічого з того не буде. Він отримає свій мільярд, піде на пенсію або буде продовжувати розважати олігархів, як він це робив до цього. Він свою функцію виконає і піде, тому що все одно він не буде рулити цією ситуацією. Це точно. Він нею особливо не керує і зараз. Тобто це колективне підсвідоме і політтехнологи. Тобто Разумков і всі ці навколо регіональні всі ці люди, вони будуть це робити. Очевидно, що і у Коломойського будуть свої представники в випадку подібного розвитку подій. Сам Зеленський виконає свої функції і цим займатися не буде. Його зразу повернуть, йому дадуть його гонорар. Можливо, це буде мільярд. Раніше він отримав 100 тисяч доларів в олігархічних корпоративах, а зараз йому запропонують мільярд і скажуть, молодець, дякую, ти ж наш, ти ж теж проти цих бандеровців, бендеровців, проти цих фашистів україномовних. Ти ж наш русський чоловік, ти по-русски говориш, от, бачиш, в нього нічого не буде йохати в цьому напрямку, бо він справді вірить дружбу народу, русський українець і так далі. Він справді в це вірить, а це
І тому йому не буде ні боляче, нічого. Але що буде з Україною, це від вас всіх і від нас всіх залежить. Сергію, от за цих 3 тижні, як ви бачите мобілізацію саме вашого електорату? І на вашу думку, зрозуміло, що, вочевидь, зараз будуть вестися перемовини з політиками другого ешелону, хто не потрапив в другий тур. Зрозуміло, що нас тільки 2 потрапило. Хто може теоретично вас підтримати? І чи готові ті політики, які там ще до першого туру кидалися, зрозуміло, чим один в одного забути образи і насправді стати на бік когось з кандидатів? Я думаю, що треба в першу чергу тим політикам, які підтримували, і тим регіональним партнерам тих політиків або представникам тих політичних сил, які підтримували кандидатів, які не пройшли, їм треба визначитися, або вони хочуть жити в Україні, і тоді треба робити коаліцію з цими політиками, тобто всім, хто підтримував, наприклад, Тимошенко, якісь регіональні лідери або там керівники там обласних організацій, та вони мають зрозуміти і для себе визначитися, або вони хочуть руський мір, або вони хочуть Україну. Тому що за ці роки незалежності багато з нас, в тому числі і тих, хто підтримує там Гриценка, чи там Тимошенка, чи Кошулинського, вони мають зрозуміти, що ми вже звикли до того, що держава Україна є, що ми живемо так чи інакше, але в демократії, що у нас є так чи інакше вільні вибори, і у нас немає терору, немає вбивств. Немає в тій мірі, в якій працює руський мір, коли він заходить по-дорослому. І нам треба визначитися, або ми все ж таки українці, і тоді зібрати коаліцію, або, можливо, ми не ідеально один одному підходимо, але в даному випадку наша солідарна позиція буде означати, що ми є відповідальні перед нашими дітьми, перед цією країною і історією, за те, що ми приймемо мудре рішення зібратися. Або може бути реванш руського міра, і тоді цієї країни не буде. Це просто треба визначитися. Теоретично ви вірите в об'єднання перед розстрілом, да? Демократів, які... Да, перед... Є така класна пісня у руської групи «Ленінград», там є такі слова. «Демократики, морди жирні, а в сирій землі будуть смірні». Це така і руська парадігма. Якщо ми не хочемо, щоб сюди прийшов руський мір з його розстрільними ямами, які існують зовсім недалеко, 700 кілометрів на територіях Ордло, нам треба з вами серйозно зібратися разом і не допустити цього. Розбор польотів, якість правосуддя, реформа судів, боротьба з корупцією – це є дуже важливі речі, які треба робити і варто робити. Але це можуть робити лише живі люди в державі. А якщо не буде держави і не буде вас, живих людей, яких будуть розстрілювати тільки за те, що ви українці, як це робили руський мір 100 років тому і протягом всієї історії перебування України в УРСР, то ви маєте визначитися зараз, зробити зусилля над собою, перестати один одного кидатися лайном і зрозуміти, що от зараз у нас є ще 3 тижні, нарешті прийняти дуже виважене рішення, об'єднатися. Також те саме помилки треба зробити і владі, в тому числі, яка зараз чинна. Судячи з прес-конференції Порошенка, я побачив, що він готовий до того, що треба працювати і змінюватися. І це дуже добрий знак, тому що Порошенко дуже сучасний політик, дуже гнучкий політик і відкритий до змін. Це дуже Але важливо. Але йому теж є, що насправді взагалі владі закинути. Так. Чому, власне, і пішов цей електорат? Так. Це не зовсім електорат Зеленського, це електорат проти влади. Так, звичайно. І за цих 3 тижні насправді потрібно або переконати частину цього електорату, що влада готова дати відповіді на ті питання, які в них накопичилися. Звичайно. От за 3 тижні впораєтеся?
з цим завданням? Ну, я не є у владі, да. Я в команді, принаймні. В команді, да. Я в команді, яка підтримує. Але це питання вже не до мене. Я буду так само це артикулювати в усіх розмовах і зустрічах, які можуть бути. Питання в тому, що так, звичайно, ці речі треба робити. А у нас, направду, двома головними проблемами, скажімо, які існують зараз, це є кадрова політика, відсутність, три проблеми, кадрова політика, друге, це відсутність інформаційно-ідеологічної роботи на тому рівні, яким вона має бути, і третя, суддівська система, яка справді не змінилася, і дуже, дуже важко швидко приймати рішення по кричущим зразкам корупції, які, очевидно, існують в будь-якій політичній і неполітичній парадигмі і системі в Україні, тому що корупція – це не є щось тільки у владі або десь. Корупцією пронизана вся країна і була 20 років нею пронизана. Тобто вважати, що це швидко зміниться – це абсурд. Є країни, в яких мафія вічна, наприклад, як Італія, але це не загрожує розпаду цих країн. А у нас оці акценти про корупцію, вони загрожують розпаду України. І це питання дуже важливі. Якщо Порошенко матиме політичну волю кілька з цих дуже важливих питань поставити зараз перед собою і зрозуміти, хоча я бачу, що в нього є ця воля і це бачення, але знову-таки, суддівська система, вона існує окремо від, там, від законодавчої або президентської влади. Тобто це окрема незалежна гілка. От оцей момент, його треба пропрацьовувати. Це робота на майбутнє і швидке майбутнє. Тому що коли ми справді не будемо мати цих кричущих, непокараних там речей, ми будемо завжди наступати на ті самі граблі. Хоча і тоді весь цей список величезних досягнень Порошенка, він нівелюється, і опоненти цим користуються оцими моментами. Але я впевнений, що коли людина має бажання змінювати країну, а Порошенко має це бажання, то він обов'язково має прислухатися і зробити висновки, і зробити все можливе для того, щоб оці питання, якими болючі питання, якими користуються по повній програмі опоненти, вони будуть вирішені. Сергію, давайте послухаємо Комітет виборців України. Вони оприлюднюють попередні висновки свої щодо виборів. От зараз говорить голова комітету Олексій Кошель. Дивимося, слухаємо.